Вітаю, друзі! Щойно надійшла новина про те, що у місті Хорол Полтавської області зносять старе єврейське кладовище. Про знесення пам'ятників на єврейському кладовищі повідомили місцеві мешканці. Вони помітили техніку, яка працювала на території. Ця техніка зносила пам'ятники з надгробків. Єврейська община засудила ці дії і разом з місцевими мешканцями збирається подати заяву до поліції за статтею про наругу над могилою. Про це повідомили в Об'єднаній Єврейській общині України сьогодні, а також розповіло полтавське видання «Зміст». Журналісти «Змісту» намагалися зв'язатися з міським головою Хоролу, щоб отримати коментар, проте їм це не вдалося. Друзі, в Україну і Ізраїлю сьогодні складні дипломатичні стосунки. Воно викликане різними чинниками. Але Україна потребує військової допомоги від Ізраїлю, зокрема в плані протиповітряної оборони. Аналогів якій немає ніде в світі. Ті партнери, які нам допомагають, ті ж американці, британці, інші країни, вони не мають таких засобів ППО, які є в Ізраїлю, які довели свою спроможність, і вони дуже ефективні. Це і засоби, які збивають ракети, і радіолокаційні засоби, і інші військові засоби, які потребують Збройні Сили України для захисту свого неба, для захисту мирних мешканців від російських ракетних атак. Поступово, шляхом перемовин, ми йдемо до того, аби домовитися з Ізраїлем про допомогу. Нам це дуже складно вдається. Це розмови складні, непрості, але помаленьку це питання зрушується з місця. І ось виникає такий прецедент. У мене запитання до керівників міста Хорол. Я не знаю, чи міський голова дав вказівку це зробити, чи просто комунальники самі по собі це зробили, чи може це якісь приватники вирішили там побудувати щось і зносять це. Скажіть, будь ласка, вас чого-небудь навчило життя? Вас чого-небудь навчила війна? Маючи такі складні стосунки з Ізраїлем, ви створюєте такий прецедент. Сьогодні ж до вечора вже в ізраїльських газетах будуть заголовки «В Україні знищують єврейське кладовище». Там ніхто не буде розбиратися, що це якийсь ідіот у Хоролі це зробив. І що більшість українців це не підтримують. Там будуть з несприйняттям відноситися до всього українського народу, до всієї України, до нашої державності. За один факт, який створили якісь певні неадеквати та ідіоти. У мене єдине запитання до керівників міста Хорол. Ви здорові взагалі? Ви про своєму розумі?